Чернігівка Валентина Шевченко влітку 2013 року придбала квартиру для своєї доньки Юлії Юрченко. Купила і оформила дарчу. Вони разом з маленькою дитиною Юлії живуть у будинку по вулиці Білова, 37, корпус 3. Тож скористалися оголошенням і придбали квартиру в цьому ж будинку, у сусідньому під'їзді. Юлія Юрченко оселилася в новопридбаній квартирі, але через 2 роки її викликали до суду. Виявилося, попередня господарка заявила, що її квартира була продана незаконно. Через 2 роки прийшли документи в суд по цивільній справі, що хазяйка хоче відібрати квартиру у мене. Сама попередня господарка Валентина Новгородська живе в Італії, а квартира була продана по довіреності, виданій на її доньку Ксенію Булгаєву. 3 роки тому ніхто не висловив до оформлених документів ніяких претензій. Копія довіреності, вислана з Італії, була завірена нотаріусом. Тепер же господарка стверджує, що довіреність фальшива і навіть подала до суду ще й на доньку за підробку документів. Мать явилась з Італії і почала утверждати, що вона ніякої довіреності не віддавала дочері, не підписувала її, що довіреність – це не дійсно. Вона й сама мама подала на дочь. Уголовне діло, що як би вона підділила цю довіреність. Суд першої інстанції Деснянський прийняв сторону попередньої господарки і постановив повернути їй квартиру. Апеляційний суд підтвердив рішення Деснянського. Так, Юлія Юрченко з малою дитиною, якій зараз 6 років, залишається фактично без житла. З чоловіком вони розведені, Юлія не працює. За квартиру у 2013 році заплатили майже 300 тисяч гривень. Моя дочка з маленьким дитином якби залишається на вулиці, ніхто цього не хоче читати. І ми добросовісні покупателі, які чесно купили цю квартиру, платили, і все-таки немало, це в то время 288 тисяч гривень, це ми як могли насобирати ту суму, а зараз ми стоїмо без квартири, без грошей. На рішення апеляційного суду вони подали касаційну скаргу і її розглядає вже суд у Києві. Ми зараз написали в касацію. В касації діло зараз вже суддя взяв на розсмотрення. Це якби хороший знак, говорять, тому що не кожен ще заінтересується. Вот. Ми там теж требуємо або ж повернути діло на перерозсмотрення, або ж дати можливість хоча б переділити експертизу. Тим часом у Деснянському суді йдуть засідання і по звинуваченню Ксенії Булгаєвої, доньки господарки, що нібито підробила довіреність. Це провадження вела поліція, згодом його передали на доопрацювання до міської прокуратури. Прокуратура не визнала Юлію Юрченко потерпілою. На личний розговор прокурор Станкевич мене визвав. Ніяких офіційних документів мені не давав підписувати, а просто сказав, я не хочу вас признавати потерпівшою. Інститут судових експертиз надав висновок про те, що підпис на довіреності належав не господарці, а іншій людині. Потерпілі вимагають додаткової експертизи. На суді вияснилось, що вже як 2 роки заведено уголовне діло, по якому навіть нас ні разу не визвали, не повістили. Вот. Во время судебного засідання ми 2 рази требовали показати, пред'явити це уголовне діло, але ніхто його ні разу не пред'явив. А в уголовному ділі було 2 експертизи. Зроблений Сідорович в КНІСЕ, нашим Черніговським. І це дуже сильно би могло повлияти на те, що вони не мають права заказувати 3-ю експертизу здесь же. А так як діло не предоставили, вот почему-то его удержали, и сделали 3-ю экспертизу. Естественно, экспертиза была точно с такими же аналогичными ответами, как и в 2 первых. Вот. И поэтому нам присудили, чтобы квартиру у мене відібрати, признати договір дарування недійсним. Але хоча підпис, якщо вірити експертизі, недійсний, прокуратура не задовольняє і вимоги Юрченко про притягнення до відповідальності нотаріуса Артема Завалієва, який завірив ту довіреність у 2013 році. Визивали його давати показання, він в грудь себе біл і утверждав, що він цю хазяйку бачив лично, що він дійсно, вона лично підписувала цю довіреність. І після цього він приходив до нас на цивільну справу, теж утверждав, що да, була лично вона. Була у них очна ставка. Там теж він утверждав, що це була ця жінка. Після всього вот этого происшедшего, як нам винесли рішення, він тепер розповідає всім, що я не знаю, привели какую-то ряжену, і я не видел, хто это. Ну, извините, пожалуйста. Так можна работать спокойно нотариусом и ежедневно просто оформлять левым людям посторонним квартиры. Я думаю, что должен нотариус тоже понести уголовную ответственность.
потому что или Завалиев просто был в этот момент без сознания, и за него все делали, или он просто смотрел, как подписывает дочь, как утверждает сейчас мать, что это дочь все подписала. Значит, нотариус просто стоял и наблюдал, как дочь сама подписывает все документы и заверил эти фальшивые документы, насколько я понимаю. На засіданні суду у справі по звинуваченню Булгаєвої у підробці документів відмовилася давати коментарі і сама Ксенія Булгаєва. Ксенія Анатоліївна, ви можете висказати? Без коментарів, пожалуйста. І її адвокат та представник прокуратури. Без коментарів не можна. Я думаю, після судебного засідання. І мати Валентина Шевченко, і донька Юлія Юрченко продовжують захищати свої інтереси і в касаційному суді в Києві, де домагаються визнання молодої матері потерпілою. Щоб признати потерпівшу, я повинна нести моральну і матеріальну шкоду. Я несу і моральну, і матеріальну, тому що я просто остаюсь ребенком на вулиці, ніяких ні фінансових средств не предоставляється моїй мамі, щоб купити нове жилье. І мені другого жилья теж ніхто не предоставить. І в Деснянському суді, де наступне засідання щодо звинуваченої Ксенії Булгаєвої відбудеться 10 листопада, суддя Руслан Григор'єв.